Це що таке? Це граната чи що? Це пюрешка. Мошня ти є каша. Та не важно. Та похуй. А яка ти? Сколишну фугасну? Що за хуйня? Вона потім хоч взриватися буде? Якої сьогодні ми там картошку вмемо? А нахуй типу, щоб вона взривалася? Главное, щоб вона картошку вмемо. А, ну, все. Хоча хулі у нас. Одна граната, блядь, на все відділення. В неї толку, як з мене. Якої сьогодні граната? В любому.